Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Біля міста Очаків сталася дорожньо-транспортна пригода. Ювілей запуску тролейбусів у мікрорайон Ліски. Вчора, 1 жовтня, близько 16:00 на 105-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу повороту на місто Очаків сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися автомобілі Volkswagen та ВАЗ-2105. Пасажирка ВАЗу загинула на місці події. Водія та двох пасажирів, дітей 8 та 10 років, доставили до лікарні. Про це повідомила речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Подію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Наразі на місці події продовжує працювати патрульна поліція, слідчі та криміналісти. Головний лікар дитячої обласної лікарні Олександр Пліткін інформацію про те, що діти перебувають у лікарні, підтверджує, але їх стан поки не коментує. Водій мікроавтобусу не травмований. У Центральному районному суді Миколаєва відбулось чергове судове засідання за обвинуваченням 23-річного мешканця Херсонської області, якого підозрюють у вчиненні правопорушень, передбачених частиною 1 статті 115 та частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство та крадіжка». Під час засідання прокурор озвучив клопотання щодо продовження строків тримання обвинувачуваного під вартою, зазначивши, що ризики, враховані під час обрання запобіжного заходу, не зменшилися та не зникли. Захисник та підозрюваний заперечували проти задоволення клопотання. Колегія суддів у складі Оксани Мамаєвої, Володимира Алійнікова та Сергія Медюка ухвалила продовжити строки тримання під вартою обвинувачуваного до 24 листопада 2019 року, після чого у відповідності до встановленого порядку суд продовжив дослідження письмових доказів, наданих стороною обвинувачення. Наступне засідання відбудеться 19 листопада 2019 року об 11:30. Нагадаємо, відповідно до матеріалів справи, 25 липня 2018 року чоловік, який на той момент був військовослужбовцем, за контрактом знаходився у квартирі своєї знайомої. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, він кілька разів вдарив жінку ножем, внаслідок чого вона померла. Після цього, за версією слідства, чоловік викрав мобільний телефон та ноутбук загиблої. Вчора, 1 жовтня, виповнилось 50 років, як запустили перші тролейбуси у мікрорайон Ліски. Другий, п'ятий, сьомий, дев'ятий. Тепер всі чотири маршрути тролейбусу, які заїжджають до цього мікрорайону, повертають на цьому перехресті праворуч. Це місце водії електротрансу звуть «Стрілка». Перший маршрут був іншим. На «Іскрі» зараз є «Стрілка». Тоді «Стрілки» не було. Тролейбуси одразу на «Іскрі» повертали ліворуч. Відповідно, повертались назад вулицею Курортною і сусідніми вулицями на звичний маршрут. Потім ми охопили мікрорайон Намив. На цих світлинах можна побачити перший маршрут до Лісків. Тролейбус стартував від Херсонського кільця, рухався проспектом, тоді Леніна, після чого, обігнувши Ліски, повертався назад. У 1969-му тролейбусного депо ще не було. На початку дня вони виїжджали звідси, з трамвайного депо. Відпрацювавши, сюди поверталися. На той час машини, звісно, по цих маршрутах їздили специфічні. Це в більшості були тролейбуси «Київ», тобто вироблені в Києві. Там був цілий тролейбусний завод. Потім почали надходити з міста Енгельса тролейбуси ЗІО-5, ЗІО-5Д. Це модифікація, вони вже були більш зручними, як для пасажирів, так і для водія. Відмінність в тому, що було лише двоє дверей пасажирських. Але за рахунок цього в них було багато місць. На сьогодні по всіх маршрутах міста, їх шість, курсує в середньому 50 тролейбусів. У Миколаєві перші машини почали ходити в 1967 році. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.
І на цьому я передаю слово своїм колегам Світлані Вовк та Денису Бобкову. Вони продовжать прямий ефір програми «Новий день». Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Не перемикайтесь.